програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо UA Дніпро. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. З 10 по 12 вересня у Дніпропетровському історичному музеї імені Дмитра Яворницького відбудеться регіональна філателістична виставка «Величний Дніпро-2021», присвячена 245-й річниці заснування міста. Які експонати можна буде побачити на виставці, а також які марки колекціонують філателісти Дніпропетровщини? Про це говоримо сьогодні в прямому ефірі з гостем нашої студії. Це Володимир Куценко, член Дніпровської спілки Асоціації філателістів України. Вітаємо вас. Добрий день. Ми в прямому ефірі. Наш телефон 096-447-1303. Якщо у вас є запитання, телефонуйте або пишіть нам на Viber. Повторюю номер телефону 096-447-1303. Нагадаю, ми в прямому ефірі. Отже, пане Володимире, розкажіть, будь ласка, нашим радіослухачам детальніше про цю регіональну виставку. Скільки філателістів бере в ній участь? Що вони будуть представляти? Ну, Светлана, как вы уже сказали, это региональная филателистическая выставка. Будет проходить с 10 по 12 сентября. Посвящена 245-му году основания города. Как раз она вот в дни празднования Дня города будет проходить в нашем историческом музее. Вот, открытие выставки, это получается уже в эту пятницу, 10 числа, в 12 часов. Выставка будет работать до 17:00. Вот, пятницу, субботу и воскресенье на закрытие в 3 часа дня. Вот, на выставке будет порядка 40 экспонатов. Вот, со всех регионов Украины, ну, конечно же, большинство, где-то треть экспонатов, это будет экспозиции наших днепровских филателистов. Ну, вот, в принципе, що я вам хочу сказати. А от які були умови, щоб взяти участь у цій виставці? Наскільки охочі філателісти Дніпра, Дніпропетровщини або з інших регіонів беруть участь у таких виставках? Ви знаєте, ну, условия самые простые. Ти должен бути членом Асоціації філателістів України. Вот это вот единственное такое правило. Ти відсилаєш свою экспозицию на рассмотрение комитета выставки, и уже комитет решает, допускать или не допускать тебя к выставке. Ну, в принципе, региональные выставки, они достаточно простые, имеют ограничения, там ничего сложного. То есть любой желающий, который имеет что-то интересное показать, вот, может это сделать. А вот вы сказали, что каждый желающий, который имеет что показать, а по кількості это может быть, ну, сколько минимум экспонатов? Там, если у филателиста, например, марок 20, он может брать участие, или это очень мало за вашими мерками? Марок 20. Ну, есть такие марки, что и одна марка ездит... Тобто тут собирает. И ценность, и, да, да. Ну, и кількість. Давайте так, есть определенные правила, да, действительно. Есть одностендовые экспонаты, то есть стенд вмещает в себя 16 листов, грубо говоря, формата А4. Вот. Ну, на этих листах должно быть расположено определенное количество филателистического материала. Это могут быть не только марки, это конверты, маркированные почтовые карточки, какие-то письма с интересными штемпелями, которые говорят о развитии истории почты, ну и так далее. Вообще-то... Тобто філателія – це не лише марка, так? Нет, конечно. Філателія – это все, что связано с почтовым обращением, с конверты, оплатой. Конверты, листівки, так? Ну да, да. Угу. Конверты, листівки и такие інші. Штемпели, машины, гашения, там какие-то специальные
штемпелі. Ну, а от на виставці можна побачити більшість яких експонатів? Марки, марки на конвертах, або листівки, от штемпелі, про які ви кажете. От ну, у нас в регіоні філателісти що найбільше колекціонують? Давайте от так, да, то есть... Сколько там количество марок, конвертов, это mm-hmm. ну, на втором плане. Главное, чтобы сама экспозиция, она была цельная, и она рассказывала бы о какой-то части, исследовательской части, которую провел филателист. Вот у нас mm-hmm. ну, масса будет интересных экспонатов. Вот что я могу сказать. Допустим, Игорь Сычев, он представит свою коллекцию к 7-й Олимпиаде в Антверпене. Ну, это, блин, это просто красиво. Это настолько глубокая экспозиция, которая уже побывала на определенных национальных выставках, заняла золотые медали. То есть Владимир Хохлов представит такую небольшую, одностендовую, казалось бы, экспозицию, но она до того насыщена серьезным материалом, касается подводной почты Испании, что, ну, я считаю, просто подойти и посмотреть на это уже будет интересно. Программа «Тема дня» на Українському радіо Дніпро. Нагадаю, це тема дня. Ми сьогодні говоримо про те, що з 10 по 12 вересня відбудеться регіональна філателістична виставка «Величний Дніпро 2021», присвячена 245-й річниці заснування міста. І які експонати можна побачити на виставці, а також які марки колекціонують філателісти Дніпропетровщини. Про це ми сьогодні говоримо в прямому ефірі з гостем студії. Це Володимир Куценко, член Дніпровської спілки Асоціації філателістів України. Ми в прямому ефірі, наш телефон 096-447-1303. І зараз ми почуємо опитування, ми запитали філателістів із різних міст нашої області, які марки вони колекціонують. Філателістичну продукцію я займаюся філателією 2 роки. Ось, і збираю я вузьку тему. Марки з зображенням пожежної техніки і марки з зображенням гвинтокрилів. Філателія, як ви знаєте, це збирання марок, поштових відправлень. Для того, щоб краще розуміти історію. Марки, вони ніколи не скажуть неправду. Це те, що дійсно відбувалося. Філателія – це, як, скажімо так, як вікно було свого часу. За допомогою марок я мог вивчати і історію, і географію. Я зараз собі вже не залишаю колекцію, так займаюся тільки марки купую, привожу, продаю. Їжу в Молдову за марками, в Білорусі присилаю, там обмінююся. Від 2 гривень до 500, може, гривень. Найстаріше, ну це в фауні тут, мабуть, там 50-60 роки. А так, ну, а сучасні, вон, дивіться, 18 рік. Отже, ми почули опитування філателістів, також ми запитали у відомих філателістів Дніпра Ігоря Сичова та Віталія Малова, якій темі вони надають перевагу у своїх колекціях. На протязі вже багато років я збираю марки, посвячені Олімпійським іграм, так називаємо олімпіоніка. Це було зв'язано з іграми, з двома старими іграми, які проходили в Москві в 80-му році. И вот как бы сначала это была эта болезнь, а потом олимпионика, олимпийское движение, оно очень насчитывает уже, слава богу, на вторую сотню лет пошли олимпийские игры современности. Потом немножко Греция вернулся, а сейчас, в общем-то, мне очень интересно олимпиада, которая, 7-я олимпиада, которая прошла в Антверпене, Бельгия, апреле-августе 2020 года. Знаете, в разные периоды жизни у меня были разные, совсем разные увлечения. Я собирал английские колонии, марки английских колоний, марки и письма немецких колоний, марки Советского Союза. А потом увлекся темой Вторая мировая война, конкретнее советские оккупации Западной Украины, Западной Белоруссии, территории Румынии, Прибалтики, Финляндии в начальный период войны. И чем глубже я погружался и продолжаю погружаться в эту тему,
тем больше я нахожу совершенно необычного, неизвестного, часто редкого, не всегда приятного, иногда трагического. Но это настоящая история. Отже, ми почули, що у філателістів різні захоплення. Пане Володимире, от яку тематику любите особисто ви і що запропонуєте на виставці відвідувачам? Особисто я? Я збираю марки з надпечатками українського тризубця, які производились в 1918 году от УНР. Да, ну это достаточно обширная, такая безграничная такая. А чи важко знайти от таку марку? И чи вважаються такі марки рідкістю? Вы знаете, есть среди них и более часто встречающиеся, есть более редкие, достаточно редкие уже почтовые отправления, вот, денежные переводы. Конверты определенных регионов. То есть во времена гражданской войны тут же творилась такая неразбериха, и то есть найти информацию можно только постепенно, по крупицам, не всегда везде она есть в свободном доступе. Да, это достаточно интересно. Вот. И ну, вторая моя ветка, да, направление, это увлечение. Я собираю все, что связано с нашим городом. Екатеринослав, Дніпропетровськ, Дніпро. Якраз в тему виставки. Виставка ж присвячена, да, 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 245-річниці заснування міста. В своє время, якраз в этом году написал небольшой такой каталог, касающийся выпусков, которые касаются нашего города. Вот. Ну, кроме того, на выставке у нас можно будет не только посмотреть это все, у нас будет спикер, человек, который поможет разобраться с выставленным материалом, с экспозицией. Вот Дмитрий Цемиренко – это очень хороший рассказчик, очень увлекательно все это делает. Вот 2 года назад, когда проходила выставка национальная у нас, ну, вы знаете, я даже сидел и немножко заслушивался, когда он там рассказывал. Він саме про експонати розповідає, да, так? Да, он именно. Це для відвідувачів, тобто відвідувачі можуть звернутися до нього, і він розповість про всі експонати. Да. Кроме того, буде ще представлена там стоечка Укрпочти, яка буде проводити гашення конвертів, марок спеціальним штемпелем. Вот это для филателистов, ну и вообще для посетителей будет небольшим сюрпризом, можно будет купить. Угу. Скажіть, філателісти виставляють на виставці свої експонати, чи можливий обмін, наприклад, марками? От як ми почули в опитуванні, люди купують, ну філателісти купують один в одного, чи це на заході? Ну, іменно на виставці? Угу. Ні, на виставці це не розрішено, але кожну суботу у нас вот возле театра имени Шевченко есть памятник Шевченко, и вот там в этом скверике происходит встреча филателистов. И, до речі, нам на Viber надійшло запитання, цитую, кому и де можно показать свои марки и дізнатися про их цінність. Каждую суботу, каждую суботу с 11 и до где-то часу дня, вот в этом скверике, о котором я говорил, там сбоку здание филармонии и лестница на второй этаж, там будет небольшая кафешка, и на верандочке, на площадке собираются именно филателисты, там 2, 3, 5, 8 человек, каждый раз кто сколько, кто как придет. Тобто може принести там свою марку, навіть якщо вона в тебе одна, показати филателистам, і вони розкажуть. Да, у нас от именно наше Дніпровське общество, оно достаточно такое, я кажу, козацкое, да, ну, то есть нет пафоса, нет каких-то там требований к человеку, любой может прийти, мы люди достаточно простые в этом плане, вот, не бойтесь, вступайте.
Я зрозуміла. І впродовж теми, що нам надсилають запитання радіослухачі на Viber, ще одне, як можна дізнатися, що марка має цінність? Ну, от один із способів, да, просто принести, показати. Прийти також можна прийти показати. Ви можете, да, приобрести какой-нибудь каталог, вот, ну, і посмотреть в ньому стоимость каталожную вашей марки. Угу. Ще одне запитання. Як правильно зберігати давні марки, щоб вони не зіпсувалися? Як правильно? Ну, для цього є спеціальні альбоми, так називаємо клясери. От. Лучше всего хранить марки в таких альбомах. Вот стараться не, если марка действительно старая, да, такая ценная, то лучше пальцами ее не трогать. Есть специальные пинцеты, есть клим-таши, в которых вкладываются такие марки. До речи, на выставке будут такие марки давние, древние? Да. Да? Да. Ну, так. Древние. Филателия достаточно молодая. Первая марка была выпущена в Англии в 1840-м всего лишь. Угу. Скажіть, будь ласка, от виставки філателістів відбуваються в інших містах. От чи є особливість у нашому місті чи регіону? От що саме збирають філателісти? Ви мені перед початком ефіру сказали, що ви бували на різних виставках в різних регіонах. Вот какая тематика переважает? Вот, ну, смотрите, обычно филателисты определенного региона собирают те марки, которые, ну, вообще филателистический материал, который касается той области, местности, где они проживают. То есть, ну, если мы будем говорить о Закарпатье, там, о западных филателистах, ну, западноукраинских, там, да, больше марок, касающихся там Австро-Венгрии, да, там пребывание, там польский период, ЗУНР, Западная Украинская Народная mm-hmm. Республика, там вот такие вот особенности, возможно. Что касается нашего региона, то достаточно много выпусков касается Днепра, Екатеринослава, вот, вот очень интересная экспозиция была на национальной выставке 2019 года Виталия Малова, касающаяся южно-русской выставки 1910 года, которая проходила у нас в городе. Это очень редкие вещи, поверьте мне. Да, было очень интересно. Ну, такая вот особенность в том числе. Да, также в Екатеринославе. В 18 году производились надпечатки трезубца вот нашей почтово-телеграфной конторой на марках Российской империи. Вот, тобто тоже. Так кожен регіон має свої особливості. Так, да, звісно. Угу. Скажіть, будь ласка, чи можуть діти приймати, брати участь у виставках? Так, да, є навіть такий клас «Юнацька філателія», которая, в общем, позволяет ребятам там от, не помню, от скольки, от 14, по-моему, до 21 года вот, принимать участие в выставке. То есть там более простой какой-то филматериал обычно представлен, ну, начального уровня, то есть... Є претенденти от на ці виставки? От наскільки охоче зараз діти, юнаки збирають марки? Бо за моєї юності, за мого дитинства це було дуже популярно. За мого теж. Ну, на жаль, в нашому регіоні дуже мало дитячої філателії, юнацької філателії. От якщо брати Київ, там Західну Україну, там більш-менш це нормально представлено. Ну, як заохотити наших дітлахів, я не ну, знаю. Можливо, ця виставка і буде заохочувати. Вот, да, это один із методів. Якщо ми будемо проводити більш-менш часто вот такі от виставки, навіть на регіональному рівні, навіть, ну, там, обласної, городської, я не знаю, якщо буде підтримка нашої міської ради. До речі, як часто от у нас в Дніпрі відбуваються філателістичні виставки? Ви знаєте, от у
В советский период, начиная где-то с 1975 года, выставки проводились достаточно часто, до 1991. Там почти каждый год что-то проводилось. Потом, во времена независимой Украины, все это затихло, и первая выставка национальная у нас прошла в 2001 году. В 2001, да. После этого аж до 2019 выставок не было. Вот. И вот в 2019 мы, наша организация все-таки так решилась. Хотя где-то 50 на 50 членов спилки сомневались, что вообще что-то получится. Но, как говорится, нашлись буйные. Тот же Игорь Сычев, который как локомотив нас продавил. И спасибо и спонсорам, и главе СФУ Украины Дмитрию Френкелю за помощь. И вот в этом году тот же Френкель, та же наша міськая Дніпровська рада и Укрпошта помогли. Большое им спасибо. Чому у минулому році не було, в 2020-му? Це, може, пов'язано з коронавірусом? Ні? Та ні, ну, теж кожен день, кожен год проводити виставки, що занадто ти нездравий. Ну, тобто, треба ж поповнювати, конечно, так, експонатами, да, свої, да, колекції. До речі, як довго можна збирати колекції? Скільки часу? Ой, ну, є такі колекції, які не збереш і за всю життя, вони передаються там от отца к сину, который там, если взялся продолжать, то хорошо. Ну, да. Ви от як філателіст, у вас поповнюються експонати там щороку? Як часто? Чи, можливо, ви знаходите якусь марку, чи конверт з маркою? Як це у вас часто відбувається? І скільки, наприклад, за рік ви можете знайти нові якісь експонати? Матеріал буває різний. Головне, щоб це доставляло удовольствие. Да? Тобто, по своему достатку. Вот, ну, грубо говоря, да, если человек там имеет достаточно скромный достаток, он ищет материал, чтобы ему было комфортно, чтобы он там не забирал какие-то деньги у своей семьи, не чувствовал вот это, ну, чтобы это было в кайф. Вот. Это может быть, ну, я не знаю, раз в месяц покупка, раз в неделю, какая разница, главное, чтобы... Отримати естетичне задоволення, да, так, для, да, душі. Для душі. І наостанок нашої програми, пане Володимире, нагадайте ще раз нашим радіослухачам про виставку, як на неї можна буде завітати. До речі, вхід безкоштовний чи платний, і скільки вона буде тривати? Так, да, ще раз. Виставка буде проходити в поміщенні Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Ивановича Яворницкого. Это проспект Яворницкого, 16. Начинается выставка в пятницу, в 12 часов открытия. До 5 вечера будет проходить выставка. Пятницу, в субботу с 10 до 5. И в воскресенье, да, закрытие, там, по-моему, с 10 до 3 часов дня. Дякуємо вам. Безплатний. Ага, безкоштовний. Конечно. Добре. Дякуємо вам, пане Володимире. Нашим радіослухачам нагадаю, що це була тема дня. Ми сьогодні говорили про регіональну філателістичну виставку. Гість нашої студії Володимир Куценко, член Дніпровської спілки Асоціації філателістів України. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко, інженер та звукорежисер ефіру Микола Нікалішин. На все добре вам. Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.